На перший позір, звичайно, собі дівчина 15 років із такими ж інтересами і проблемами, як у всіх однолітків. Скласти незалежне тестування у школі і розпочати доросле життя. Насправді воно для неї вже розпочалося місяцем раніше, коли вона здобула бронзову нагороду на чемпіонат Європи з гімнастики. Ця медаль Наталі Кононенко в правах на брусах стала єдиною для української збірної, чим врятувала реноме України як гімнастичної держави і заслужила повагу з боку подружок. Вона молодець, я вважаю, це дуже хороший результат. В принципі, її практично ніхто не знав. Вона тільки почала виїжджати перший раз на Європі старший. Вот. То, що вона попала в фінал на третє, це дуже добре. Сама Настя Коваль, яка на Олімпійських іграх у Пекіні у вправах на брусах посіла п'яте місце, до Бірмінгема на Європу не поїхала. Відновлюється після травми плеча. Вона старша за Наталку на рік. Останні за 3 тижні після повернення зі змагань вже мала складати перший етап зовнішнього тестування – українську мову. Своїм результатом, не спортивним, а освітнім, Наталя задоволена. У неї, як у спортсменки, є один великий плюс порівняно з іншими школярами. На відміну від них, вона не відчуває особливого мандражу перед іспитами. А змагання викликають у дівчини набагато більше емоцій. Тому що так не готуєшся більше і більше рахуєш на них. На школу завжди мало менше уваги звертаємо, ніж на спорт. Тому що життя посвячена спорту. І спортивні шкільні випробування Наталка проходить разом із Ганною Калашниковою та Яною Дем'янчук. Минулого року на чемпіонаті Європи нагороди здобували вони. Тепер вистрелила Наталка. Так в одному класі зібрався унікальний колектив підкорювачок європейських п'єдесталів. 3 закінчились в цьому році 11 клас, 2 бронзові призерки чемпіонату Європи. Яна Дем'янчук стала чемпіонкою Європи. Це основний склад збірної команди України. Перші успіхи не розслабляють. Гімнастика – це той вид спорту, де вік спливає надто швидко, а про вчорашні досягнення забувають іще швидше. Схоже, тренери допомогли засвоїти цю думку. На відміну від однолітків, Наталка вже точно знає, чим буде займатися одразу після закінчення шкільного тестування. Треба ще багато роботи, щоб чемпіонат світу, як мінімум, хоча б медаль, тоді вже може бути, о чому-то можна говорити. А поки ні, через рік про мене всі забудуть, якщо я не буду підтримувати своє ім'я. Зриви з предметів, падіння, синці і сльози – буденна річ на гімнастичному тренуванні. Мало хто починає його з усмішкою, ще менше тих, хто після 3-4 годин постійних злетів і падінь цю усмішку зберігає. А от Наталка – може. Цим здібностям дивуються навіть її більш досвідчені подружки-гімнастки. Дуже мало таких людей, які приходять на тренування, видно, що вона хоче працювати, їй це подобається, чим вона займається, їй це дуже подобається. Завжди весела, життєрадісна така. Так працювати легше, я знаю, для чого я тренуюсь, і з улыбкою легше працювати, піднімається настроєння, хочеться чогось зробити. А якщо, не знаю, я завжди з улыбкою працюю, так легше. Виступати на всіх снарядах у Бірмінгемі Наталка не могла фізично. Вона не встигла відновитися після наслідків травми спини. Бронзу їй принесли вправи на брусах. Свою фірмову зв'язку, ткачі з переходом у сальто вперед, Наталка винайшла абсолютно випадково. Умела взяти і один елемент, і другий елемент, а потім як-то просто, граючись, балуючись, просто як-то вийшло, придумала, і мені захотілося зробити. Тренера не думали, що я взагалі зроблю такий елемент, просто балувалась. А потім так як-то переросло, не знаю, зараз стабільно його роблю на соревнованнях. Виявляється, так легкою з усмішкою на обличчі можна здивувати гімнастичну Європу. Наталя зараз єдина, хто робить таку зв'язку. Хоча говорить, що здобути першу дорослу нагороду їй допомогло везіння. Це дуже схоже на правду. В одному із колись головних українських медальних видів в спортивній гімнастиці нині великим успіхом вважається навіть вихід у фінал на офіційному турнірі. У більшості випадків талановиті спортсмени з різних причин просто не мають змоги реалізувати свій потенціал. Тому якщо везіння, хай допомагає. Головне, щоб воно і надалі не зраджувало найкращі спортсменці України у травні цього року – 15-річній гімнастці Наташі Кононенко.